Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респіромиртол. Респіромиртол. Вільне дихання вільним людям. Міжнародний суд ООН напередодні розпочав слухання за позовом Південної Африки проти Ізраїлю. Африканська країна звинувачує Ізраїль у геноциді у секторі Гази, а також у порушенні міжнародної конвенції про геноцид, розробленої після систематичного знищення євреїв нацистською Німеччиною. ПАР стверджує, що військові операції Ізраїлю мають на меті знищити палестинців у секторі Гази як окрему групу, і просить Міжнародний суд ООН видати тимчасовий наказ про припинення вогню. Ізраїль відреагував на звинувачення обуренням. Представники країни стверджують, що групування Хамас розміщує своїх бійців у цивільних районах, чим перетворює лікарні та релігійні установи на законні цілі. Поблизу північнокорейського ядерного полігону Пунгарі 11 січня стався землетрус малої сили. Державне метеорологічне агентство Південної Кореї повідомило про підземні поштовхи магнітудою 2,4 бали, а епіцентр знаходився на глибині 20 кілометрів. Чи спричинили землетрус випробування на полігоні, не кажуть. Однак у 2022 році, після того, як Північна Корея провела 6 ядерних випробувань на полігоні Пунгарі, сталося 8 природних землетрусів. Зафіксували 2 і минулоріч. Спочатку ця місцевість була безпечною у сейсмічному відношенні, оскільки знаходиться на потужній гранітній плиті. Однак ядерні випробування могли призвести до її пошкодження чи суву. Президент Еквадору Даніель Нобоа оголосив мобілізацію армії для боротьби з бандитами. Після того, як озброєні злочинці почали нападати на людей та поліцію, на 60 днів в країні введено режим надзвичайної ситуації. Нобоа назвав 22 банди терористичними організаціями та військовими цілями. В Еквадорі сталася низка нападів на вулицях. В різних місцях викрали щонайменше 7 поліцейських. Також група нападників зі зброєю проникли до студії еквадорського телеканалу і взяли ведучих в заручники. Правоохоронці затримали 13 злочинців. Схоже, що заворушення стали відповіддю на зусилля президента Даніеля Нобоа по боротьбі з торгівлею кокаїном. Зокрема, він помістив лідерів банд у нові в'язниці суворого режиму.